Подорож крізь століття. На Сумщині відбувся 8-й фестиваль історичної реконструкції. На стінах Тростянецької фортеці середньовічні лицарі влаштували справжні бої зі стародавньою зброєю. Цьогорічний фестиваль зібрав аж 180 лицарів, і це рекорд. У битві, окрім команд із 11 міст України, взяли участь і реконструктори із Кишинева, а також один учасник із Франції.